Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Народне віче на Сумському майдані стало менш велелюдне, але більш радикальне. Афганці – спортсмени і священник. У Ромнах організували навчання з вогневої підготовки. Режим затягнутого паска. Сумська мерія починає максимальну економію бюджетних коштів. З дня масового отруєння дітей у 10-й сумській школі минуло 2 тижні. Яку відповідальність понесли винуватці? Комітет визволення політв'язнів домігся реабілітації 2 сумських студентів. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож, докладніше про них від репортерів АТВ. Народне віче на Сумському майдані цієї неділі було не таке велелюдне, як попередні, але за настроями більш радикальне. Наталя Литвиненко-Орлова вже рік живе у Сумах, але активно спілкується з українською діаспорою в Росії. Запевняє, нині свідомим українцям у північних братів стало не солодко. Ситуація дуже складна. Людей викликають ФСБ, людей затримують де завгодно. Ідуть якісь дзвінки, лякають. Мені погрожували, що в мене не буде роботи. У мене не буде того всього, і саме страшне, сказали, ти не побачиш більше своїх дітей. За словами пані Наталі, у 2004 році російська влада оголосила про сприяння національному руху у Федерації, а тепер, виявивши лідерів, почала на них справжнє полювання. Це саме може чекати і на кримчан. Громадський діяч Володимир Коротун закликав допомогти евакуюватися з Криму родинам українських військових. З кораблів висаджені наші моряки на берег. З військових частин, тобто це люди, які кинуті на призволяще сім'ями з дітьми. Рахунки їхні, хоч гроші перераховані в банках, але вони не можуть отримати. Представник «Свободи» Юрій Тищук запропонував внести до резолюції Сумського майдану наступні вимоги до змін українського законодавства. Чинне законодавство дозволяє психічно здоровим, несудимим громадянам України мати нарізну бойову зброю. Вимагаємо від центральної влади України, крім підсилення регулярних професійних військ, негайно перейти до формування широкого народного ополчення на основі залучення всіх патріотично налаштованих громадян. Були і більш мирні пропозиції. Наприклад, щонеділі запрошувати на Сумський майдан творчі колективи з районів, аби демонструвати таланти і прищеплювати сумчанам любов до народної пісні. Ігор Стельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сподівайся на мир, але готуйся до війни. У Ромнах воїни-афганці разом із спортсменами організували навчання з вогневої підготовки. Ініціативу підтримав навіть місцевий священник. Отець Василь народився на Львівщині. З дитинства ходив до церкви з батьками. Але своє призначення бути священником відчув у Сумах, коли одного разу зайшов до Спасо-Преображенського собору. Сьогодні разом зі своєю паствою молиться за мир. І ми сьогодні усердно молимося до Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, щоб не пролилась кров на нашій православній Україні. Отець Василь знає, що таке війна. В афганській провінції Парван розміщувався 177-й мотострілецький полк, де він служив водієм-механіком бронетранспортера. Тоді охороняли дорогу на перевал Саланг. Нині закликає усіх вірян-чоловіків охороняти Україну. Я вірю, що коли ми не захистимо самі себе, ніхто нас не захистить. І я знаю, що наші хлопці, афганці, мої побратими Роменщини, вони завжди мені допоможуть, бо я знаю їх бойовий дух. Отець Василь знову бере до рук зброю. У спортивному тирі відновлює навички. Поруч його бойовий товариш Олександр Іванов. Чоловік згадує нещодавну телефонну розмову з російським колегою. Напередодні до мене дзвонив бойовий товариш і каже: «Сашка, ми же пройшли Афган, вижили там. Неужели ви будете стріляти в наших синовей?» Кажу: не лізьте на нашу землю, ми до вас не ліземо, а полізете будемо. Будемо стріляти, і я кажу: ти знаєш, як ми коректували вогонь, ми не промажемо». Від бажаючих навчитися влучно стріляти немає відбою. Поруч з афганцями – студенти машинобудівного коледжу, з ними і викладач. Горжусь тим, що свій час служив в радянській армії, в серці,
тоді нашої батьківщини в Москві, у гвардійській таманській дивізії. Я горжуся тим, де я служив, але сьогодні ті танки, ті стволи направлені на нашу територію. Люди звернулися для того, щоб спомнити навики стрільби, спомнити його, спробувати, як воно робиться, і ми, відповідно, пішли на зустріч для цього. Пройшло вже в нас чоловік 40-50, і планується далі така сама кількість кожен день. Учасники бойових дій пояснюють молоді не тільки правила поводження зі зброєю, а й навчають тактиці ведення війни, у тому числі партизанської. Ігор Стільцов, Володимир Спасьонов, АТІВІ. Козацькими маршами та жартівливими народними піснями підіймали бойовий дух прикордонників артисти Сумської філармонії. Щоб підтримати вояків, привезли вокалісти і зібрану власноруч гуманітарну допомогу. Ансамбль народної пісні «Слобожанські барви» відомий далеко за межами України. Нині відкрив безкоштовні гастролі прикордонням, прихопивши на додачу не тільки духовну їжу. Колектив філармонії, безпосередньо кожен, хто міг, принесли з дому якісь консерви, якісь крупи, якісь закатки. Тобто все, що було вдома, хтось приніс там, закупив відповідно в магазинах. Ну і ще було, крім того, нами зібрана і фінансова допомога. Військові запевняють, на кордоні усе під контролем. Риють траншеї, зводять фортифікаційні лінії оборони. Повторення беззбройного протистояння, як на півдні, говорять, не буде. Крим – то окрема історія. В разі вторгнення збройних сил, військових формувань, будемо застосовувати зброю згідно закону України про Державну прикордонну службу України, чинне законодавство. Особовий склад морально готовий. Навіть під час невеличкого концерту прикордонники зі зброєю в руках. Але артистів такий глядач не лякає. Пісень знаємо без ліку, співаємо українською, чеською, польською, російською. Нас розуміють. Секрет дуже простий, бо кожен артист, справжній артист, він співає серцем. Артисти виконують ліричні, народні жартівливі і, звісно, бойові козацькі пісні про славну історію нашого народу. Перші ж куплети розвіють воєнну атмосферу, і люди у мілітарі перетворюються на звичайних усміхнених чоловіків і жінок, що радіють приход весни. Вони сиділи дуже серйозні, напружені, я їх розумію, тому що ми такі теж, але просто наша професія дозволяє нам посміхатися, ми не можемо по-іншому, навіть якщо душа плаче. Вони посміхнулися, і ви знаєте, це нам, артистам, додало ще більшої впевненості, що все в нас буде добре. Наступний виступ артистів відбудеться 30 березня на 40-ти від дня загибелі Небесної Сотні. У великому концерті реквіємі візьмуть участь камерні колективи філармонії. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТІВІ. Режим затягнутого паска. Сумська мерія починає максимальну економію бюджетних коштів. Заощаджуватимуть перш за все на своєму комфорті, транспорті, надбавках та преміях. А маршрутний автобус номер 8 не змінюватиме руху, як мінімум до травня. Такі ключові питання розглянули у вівторок на позачерговому виконкомі міськради. Поруч із економією державного бюджету України починають заощаджувати її в Сумах. В місті зменшують цілу низку видатків для бюджетних установ та організацій. Обмеження придбання автотранспортних засобів, меблів, мобільних телефонів, ноутбуків, побутової техніки та проведення поточного ремонту приміщень. Також пропонується припинити утворення нових бюджетних установ та комунальних підприємств. Виконавчий комітет, департаменти, відділи та комунальні установи мають також мінімізувати чисельність працівників. Мінімізувати витрати на заробітну плату і утримання бюджетних установ. Розробити, якщо розроблені, доповнити заходи щодо економного витрачання бюджетних коштів. Не збільшувати чисельних працівників бюджетних установ. Виплати на матеріальне заохочення виплачувати в межах фонду оплати праці загального і спеціального фонду. В мерії зауважують, все це рекомендації Кабміну щодо економії бюджетних коштів. Виконувати чи ні, вирішувати виконкому міської ради.
Проте напружену соціально-економічну ситуацію в країні у Сумах розуміють. Заборонити використання для обслуговування виконавчих органів, крім виконкому, та утворених підприємств, які використовують кошти міського бюджету, більше одного службового автомобіля. Вирішили позбутися в мерії і двох автівок екс-мера Геннадія Мінаєва. Відповідне доручення отримали у міському управлінні коммайна. Щоб не було багато розмов, пасати, які фольксвагени у нас є, два, да? Вони зараз опечатані, вони не використовуються. Деякі вже пишуть, що ми тут щось приховуємо, нічого ми не приховуємо, а вони знаходяться на балансі у вас, в виконавчому комітеті, тільки на використанні. Готуйте відповідні документи на біржу про продажу на аукціоні одного фольксвагена. Будь ласка. Другий, вносьте пропозиції щодо комунальних підприємств, яким можна цей Volkswagen буде використовувати. В виконавчому комітеті ці автомобілі не потрібні. Розглянули члени виконкому і питання зміни руху маршрутного автобусу номер 8. Мешканці та перевізник просять пустити його через центр міста. Дана ситуація, як маршрут працює, це невигідно ні нам, ні мешканцям. Тому що у нас пасажиропоток весь іменно з Тополі до ринку. Далі значить, у нас залишається 1-2 чоловіка. На Тополі проживає більше 50% населення похилого віку. Треба, устає бабка, дідусь, біля оптики, і треба аж до Ілінської церкви більше, ніж півкілометра їй іти, щоб сісти на тролейбус і доїхати до пенсійного фонду. Та скільки можна страждати населенню Тополі? Скільки з них можна знущатися? Однак виконком не прийняв рішення на користь людей. Вся справа в тому, що це не окреме рішення, а регуляторний акт, який потребує оприлюднення та місячного обговорення громадою. Відтак долю маршруту міські чиновники будуть вирішувати не менш ніж за місяць. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські депутати на черговій сесії задовольнили клопотання прокуратури про невизнання результатів сміттєвого конкурсу. Перерозподілили частину бюджетних коштів, а також проголосували за виділення матеріальної допомоги сім'ї вбитого на столичному майдані сумчанина Олексія Братушки. Обласна прокуратура Сумщини спочатку визнала незаконним одного з двох переможців сміттєвого конкурсу, а згодом таке ж рішення прийняла щодо другої кампанії. Нам зверталася увага по лоту номер 1, де переможцем визначено було товариство «Товсумбуд Капітал». Але товариство це не має жодної матеріально-технічної бази і не відповідає кваліфікаційним вимогам, визначеним порядком, затвердженим Кабінетом міністрів. Відтак прокуратура радить депутатам скасувати рішення про переможця сміттєвого конкурсу за першим лотом. Проте міський департамент інфраструктури пропонує відхилити подання прокурора. У фракції «Батьківщина» своє бачення ситуації. У мене є проста пропозиція. Давайте підтримаємо в цілому протест прокурора і хай уже вони надалі вирішують ці питання в площині чинного законодавства. Саме за цю пропозицію і проголосувало 42 народних обранці. Далі депутати перейшли до внесення змін і доповнень до міського бюджету. Значну суму коштів перенаправили на медичну галузь міста. Зняли 3 300 000 з реконструкції тенісних кортів та допоміжних будівель в міському парку культури імені Кожедуба, з реконструкції приміщень будівлі по вулиці Кірова 157, 300 тисяч, реконструкція гаражів по вулиці Герасима Кондратьєва 79, 200 тисяч і реконструкція мереж військового містечка 500 тисяч, 3 094 000 для рентгенного обладнання для дитячої лікарні 2 000 000 на 2 робочих міста та рентген обладнання для Сумської міської клінічної лікарні номер 1 094 000 і також ремонт інженерних мереж дитячої лікарні 350 тисяч. З міської казни виділили 50 тисяч гривень матеріальної допомоги родині Олексія Братушки, героя Небесної Сотні, котрий загинув на столичному майдані під час трагічних лютневих подій. Також депутати задовольнили клопотання комунального підприємства «Міськводоканал» на отримання від Приватбанку кредитної позички. Приватбанк згодився надати нам ще 1 000 000, ще 1 000 000 до тих 500 000. І ми будемо обслуговуватися в одному банку, тому що ті умови, банківські умови, які надає Приватбанк, вони для нас ліпше, ніж ті, що надає Індустріалбанк. Тобто з Індустріалбанка ми уходимо. Директор каже, позику беруть виключно для виплати зарплати, хоча є умови, за яких кредит міськводоканалу може не знадобитися. Якщо
буде на сьогоднішній день затверджений економічно обґрунтований тариф для КП «Міськводоканал» по водопостачанню та водовідведенню, то ми відмовимося від цього овердрафту. Окрім цього, з міського бюджету міськводоканал отримав майже 100 тисяч гривень фінансової допомоги на ліквідацію пориву мереж фонтану у Покровському сквері. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Олександр Байдак – депутат Сумської міської ради. Після 2 років ходіння судами підприємець отримав омріяний депутатський мандат та зайняв своє місце в сесійній залі. Сумська міська виборча комісія постановляє визнати обраним та зареєструвати депутатом Сумської міської ради 6-го скликання Байдака Олександра Геннадійовича як наступного за черговістю у виборчому списку Сумської міської організації політичної партії «Рідне місто», включеного до цього списку під номером 25 у багатомандатному виборчому окрузі. За правду можна боротися, не в зависимості від того, какого чина, ранга или величия не был бы чиновник. За правду и свободу треба боротися, бо ми того варті. Слава Україні! Своє депутатське місце Олександр Байдак зайняв не у фракції «Рідне місто», від якої йшов на вибори. Ще на початку судової тяганини підприємець заявив, якщо стане народним обранцем, вийде із фракції та працюватиме в статусі позафракційного. Комунальне підприємство «Міськводоканал» потребує економічно обґрунтованих тарифів для населення. На цьому наполягає нова менеджерська команда. Зміна тарифів за водопостачання та водовідведення дасть змогу привести до ладу мережі, розрахуватися з боргами і модернізувати надання підприємством послуг. Єдине підприємство в Сумах, що забезпечує містян водою, продовжує лишатися в скрутному становищі. З року в рік ситуація на міськводоканалі лише погіршується. Керівництво головною причиною такого стану називає відчутну різницю в тарифах. Сумські тарифи для населення відстають від реалій на 2 гривні. А саме по водопостачанню діючий тариф на сьогодні 2 гривні 22 копійки, собівартість на сьогоднішній день 3 гривні 14 копійок. По водовідведенню 1 гривна 96 копійок. Собівартість 2 гривни 93 копійки. Минулоріч через цю проблему підприємство втратило понад 20 мільйонів гривень. За останні 4 роки міськводоканал взагалі недоотримав близько 85 мільйонів. Відтак менеджмент знову підготував низку пропозицій для перегляду тарифу. Для того, щоб отримати економічно обосновані тарифи, ми подали документи в Нацкомісію, для того, щоб підняти тариф для населення. Хоча на сьогодні достатньо складний цей процес для реалізації. Второе, ми подали документи в цінову інспекцію з цілею отримання тарифу на обслуговування внутрідомових сітей. Окрім економічно необґрунтованих тарифів, існує інший важливий чинник занепаду водоканалу – значні борги населення. На 1 січня 2014 року сумчани не сплатили до комунального підприємства 13,5 мільйонів гривень, бюджетні установи орієнтовно 53 тисячі гривень і інші споживачі біля 3 мільйонів гривень. Ці кошти, говорить головний інженер підприємства Йосип Тисівський, допомогли відремонтувати зношені каналізаційні та водопровідні мережі, водозабори та очисні споруди і, звісно, напірний колектор. По водопроводу це близько 70% вже зношених замортизованих мереж, по каналізації десь 60-65%. Якщо порве одна ця нитка, на якій сьогодні ми працюємо, напірного колектору, то, звичайно, всі нечистоти підуть або на акваторію міста Суми, або виліються в річку Псел, яке приведе до екологічної катастрофи. Стан напірного колектора – головний біль міськводоканалу. Минулоріч його так і не відремонтували. Цього року в міському бюджеті на його реконструкцію закладено близько 4 мільйонів гривень. Якщо заплановані кошти знову не виділять, ремонтувати колектор власним коштом підприємство не зможе. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Переповнені сміттєві контейнери, закидані відходами майданчики. Сумчани з острахом чекають на потепління, коли дворами піде сморід. Міська влада поки залишає на ринку послуг перевізників «Грінко» і «Амусон». Сумчани ж говорять, терпіти їх за свої гроші більше не хочуть. Контейнери переповнені, навкруги навали сміття, живність і вітер допомагають розносити непотріб дворами. Сумчани кажуть, останніми роками така картина – типове видовище. Мені не подобається ця ситуація. Мусора много постоянно. Нет такого, что вышел и контейнеры пустые. Так что и вокруг, да?
и вокруг, да. Но плохо вывозят. Когда не приду, всегда полная помойка. У нас не вывозят мусор часто. Вот это такие все время? Больше. Недели дві назад було ще більше. Люди з острахом чекають на потепління. Будуть цієї картини додасться ще й сморід. Раз в неділю, може, убирається. І от це постійно бардак. Зимою ще одно, а літом так тут вонь така, що взагалі невиносима. Звісно, міняти. Я вважаю, що не справляються вони. Містяни розповідають, 5 років тому, коли компанія «Грінко» і «Амусон» взялися за роботу в Сумах, ставлення було іншим. Та вистачило перевізників ненадовго. Нині люди за свої ж гроші таку послугу для своїх дворів не хочуть. Ну, ситуація на самом деле не хороша по поводу мусора, так как это все и болезни, и все, надо этим заниматься. И людей надо с этого рынка убирать, поскольку они не справляются с этими задачами. Ну вот вы посмотрите, вони ж собрались уже оставить, да, «Грінко»? Ну чого вони зараз не вивозять мусор? Свої сили, навіть вже перед цим рейтингом, що їх оставить. Хоча б постарались, правильно? Вони ж не стараються, значить все. Давайте другу компанію. В те, що «Грінко» і «Амусон» змінять своє ставлення до роботи, люди кажуть, не вірять. Бо обіцяних недірявих баків і чистих контейнерних майданчиків чекають не один рік. Віри лишилося лише на те, що зміни таки будуть. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Сумська облрада лишається без першого заступника голови. Щодо його кандидатури депутати не знайшли спільної мови, але разом внесли зміни до бюджету Сумщини, зокрема відмовили у виділенні понад 6 мільйонів гривень футбольному центру «Барса». Друге пленарне засідання обласної сесії починається представленням Людмили Говійної, нового і єдиного депутата від партії регіонів, адже фракція регіоналів в облраді саморозпустилася, замість неї утворилися групи «За європейську Сумщину» і «За розвиток Сумщини». Натомість стала більшою фракція «Батьківщина», до неї приєднався «Фронт змін». У новому статусі депутати розглядають низку бюджетних питань. Серед них – відмова у наданні будівельній компанії «Федорченко» майже 7 мільйонів гривень на зведення гуртожитку для майбутньої футбольної академії «Барса». На сьогоднішній день із 9 мільйонів нами отримано 2,3 мільйона. Остальне було построєно за свої гроші. Якщо я зараз приостановлю будівництво, це буде музеєм там в парку. Я думаю, прошу вас, депутатов, подойти взвешенно к этому вопросу. Или у нас в бизнесе не будет до вас доверия. Там є питання правового характеру. Які правовідносини між так званим фондом, який фінансував, також співфінансував це будівництво, і обласною радою. І поки ми не розберемося з цим питанням, юристи, ми не можемо цього робити, ми порушимо закон. Тому що правовідносини не з'ясовані. Ми ж говорили із Віктором Михайловичем також. Не питання, якщо ми з'ясуємо, що там все гаразд, ми винесли це питання на наступну сесію. Однак найбільш суперечливим стало питання обрання першого заступника голови облради. На цю посаду «Батьківщина» пропонує лідера своєї фракції Віктора Лисенка. Недотримання законів, регламенту і недотримання політичних домовленостей брати участь не будемо. І це буде перший заступник голови якоїсь там частини обласної ради, а не всієї ради. Ну я не хочу от участвувати в такому виборах, коли вони не прозрачні. Я не против. Взяли власть, берите на себя ее. Ну давайте не унижайте нас, депутатов. Я прекрасно знаю Лысенко. Вот. И думаю, что вот такая команда, когда одному 36 лет, и человек не имеет понятия, где он работает. И второй человек идет в замы, который тоже не знает по политическим понятиям, что нужно сейчас делать в области. Давайте не будем мы смешить общественность. Когда таким образом просовывается зам в течение 15 минут здесь, и заходят какие-то люди в зал и что-то здесь нам объясняют. Як альтернативу частина депутатів пропонує свою кандидатуру. Деркача Миколу Андрійовичу. Це та людина, яка на цю посаду ще раніше повинна піти, це та, кого попередній губернатор Чмир, я вважаю, незаконний спосіб звільнив зі своєї цієї роботи. І та людина, яку підтримує депутатський корпус нашої ради. Було пропозиція нормальних людей. Всі знаєте Деркача Миколая Андрійовича, спеціаліста. Я хотів так би, щоб у нас у Миколая Олексійовича сидів такий зам, який би до наряду розказував, що потрібно робити на сьогодні. Після 4 годин переговорів депутати вирішують провести з цього питання таємне голосування. За кандидатуру Лисенка віддають свої голоси лише 32 народних обранці. Відтак обласна рада продовжує свою роботу без першого заступника голови. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.
Депутати Сумської обласної ради в п'ятницю підтримали ініціативу Валерія Волкова. Вирішили звернутися до керівництва держави і своїх колег-депутатів з усіх регіонів України, аби почати децентралізацію влади. Майдану боролися за іншу систему влади. В результаті відбулася лише зміна керівних облич. І хоча країна перейшла на парламентсько-президентську форму правління, на місцях без змін. Президент призначає своїх представників в областях. Відтак, у зверненні йдеться про скасування адміністрації обласних і районних, а їх повноваження слід передати органам місцевого самоврядування, тобто радам. Розширить наші повноваження, то, щоб ми, ні ці кандидатури, які нам спускають, от, ми повинні були або обсудити, или же мы должны быть выдвигать сами их. В странах Европы вот эти вещи, то есть назначение на эти должности происходит прямо в парламенте, то есть на местном уровне. Есть областной прокурор, то его выбирает и областной совет. И он ему подзвитен, и этот областной совет может его уволить и спросить за соответствующие нарушения, которые сейчас нужно, будем так говорить, незамедлительно убрать. З дня масового отруєння дітей у 10-й сумській школі минуло 2 тижні. Яку відповідальність понесли винуватці, журналістам АТВ розповіла начальник обласного управління освіти та науки. 14 березня захворіло 29 учнів і один вчитель 10-ї школи. За інформацією головного санепідемлікаря В'ячеслава Псарьова, про масове отруєння дітей його служби сповістили через добу, після того, як були виявлені перші ознаки захворювання. Наказом по школі була притягнення до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани кухонний працівник, з вини якої сталося групове отруєння. І на сьогоднішній день, по закінченню службового розслідування, яке проводить комісія Сумської міської ради, вирішується питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності директора навчального закладу і заступника з виховної роботи. Неодноразово звертаюсь до керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, а саме начальників відділів освіти, про те, що ми зобов'язані, це наш обов'язок, не бажання, а обов'язок коментувати все те, що відбувається в навчальних закладах. Незабаром пора літнього оздоровлення дітей. В обласному управлінні освіти запевняють, розуміють усю відповідальність і перевіряють, аби на кухнях шкіл та таборів було чисто і безпечно. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Комітет визволення політв'язнів домігся в реабілітації 2 сумських студентів. Хлопці стали відомими на всю Україну завдяки зображенню Віктора Януковича з цяткою на лобі. За його нанесення на будинки сумчани опинилися за ґратами. Як нині складається їхня доля, дізнавався Ігор Стрільцов. 14 січня минулого року Зарічний райсуд міста Суми, незважаючи на протести громадськості, виніс суворий вирок 4 молодим людям за нанесення на міські будинки зображення Віктора Януковича з цяткою на лобі. 2 осіб отримали по 2 роки позбавлення волі, 1 особа отримала рік і 8 місяців, і 1 особа отримала рік роботи. Однак у вироку суду слова «Янукович» або «президент» так і не прозвучали. Вчинений 4.04 в групі з невстановленою особою з винятковим цинізмом, який виразився у нанесенні непристойних зображень на будівлях та спорудах по території міста Суми. Студентів називали організованою групою, яка, за версією слідства, здійснила також підпал кімнати гуртожитку з нігерійськими студентами та облила фарбою єврейський центр. Щоправда, визначення ксенофобія у вироку не було. Мова йшла про хуліганство. Зазначається, що ця особа обвинувачується у тому, що виготовляв трафаретним способом портрети обличчя і на чолі з красною крапкою. Нині батьки 2 звільнених студентів зі сльозами на очах згадують страшні часи. Ну, прийшли вони. Ну, от. Оружие давайте, наркотики давайте. Ми кажемо, може ще ракетну установку вам дати. Потім сіли ж протокол составляти і розказують мені, що от, ви знаєте, хто у вас такий син, слідователь сидить. Я кажу, слухайте, я кажу, знаю, хто мій син, кажу. Хлопець не куре, не п'є, спортом займається, за Україну переживає. А хто ви такий, кажу?
Ну, от мені теж Янукович, типа, не нравиться. Кажу, так а ти де хоч слово сказав, що тобі Янукович не нравиться. Я ще тоді питалась, звісно, ну, коли апеляцію ми подали, я ще тоді питалась з суддєю як-то. Ну, общения практически не было никакого. Я поняла, что это было указание сверху закрыть человека. Но все равно у меня все время в душе было, ну, противоречие. Как люди, те, которые делают преступления, конкретные преступления, те гуляют на свободе. Как же вы можете вот этим Януковским сапогом черным пройтись по этой детской душе? Правоохоронці не врахували характеристики молодих людей з місця навчання, їх благочинність та громадську діяльність. Гаманенко Ігор перевівся до нас із заочного відділення Інституту філології як старанний, кращий студент. Було переведено його на бюджетну форму навчання. Також треба зазначити, що він активний учасник студентського самоврядування, має свою громадянську позицію. Ігоря Ганенка, який зізнався, що був ініціатором виготовлення і розповсюдження трафаретів, слідство записало в організатори. Йому присудили 1 рік і 8 місяців позбавлення волі. Володимиру Никоненку дали 1 рік обмеження волі. Було прикро, було гірко, що в наш час молоді люди з власними переконаннями і з власною думкою, з власним поглядом на нинішні події потрапляють в такі маргінальні ситуації. Графіті і нині лишається на вулиці, де розташовані суд, прокуратура, міліція і СБУ. Тільки невідомі дописали слово «кривавий». Ми намагалися всіми доступними нам методами якось боротися з цією владою або доносити до людей ідею про те, що не можна терпіти і не можна все життя просто жити на колінах. Нині молоді люди відновилися у своїх вишах і повертаються до нормального життя. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сплав філософії, бойового мистецтва та спорту. У Сумах відбулася першість області з дзюдо. За головні призи турніру змагалося більше 100 юних учасників. Спортсменки у синіх кімоно ще до початку змагань намагаються з'ясувати стосунки. Насправді, суперниці вони лише на татамі. У житті кращі подруги. Вихованки Центру військово-патріотичного виховання займаються дзюдо 4 роки. Область вже є. Перші місця. Тому що дзюдо – наш спорт. Я не знаю, чому, але наш спорт. А я люблю дратися. Подивитися на тих, хто любить та вміє боротися, зібралася повна зала. Прийшла за свого внука боліть, Сидоренко Юлія. Не знаю, як він пережив, а я ще дужче. Кулачки вже держу і хочу, щоб він виграв. Першість області з дзюдо завжди святомасштабне та видовищне. Цього разу до Сум показати свої уміння з'їхалося більше сотні спортсменів із різних куточків області. Дзюдо – це дуже хороший спорт, набираєшся дуже багато опиту. Ну, я хочу стати майстером спорту. Я теж хотів би дуже стати майстером спорту по дзюдо, щоб мене вважали. На сьогодні в тих условиях, яка знаходиться наша країна, край важливо закаляти дух, розвивати свої якості, як моральні, так і фізичні. Вирувати любов до спорту, характер вирабатувати, так, щоб в нашій країні жили справжні патріоти. Захват, кидок і кілька хвилин напруженої боротьби. Спортсменка з півночі області здобула свою першу перемогу на турнірі. Я багато разів вже побіжала цю дівчинку і один раз їй програла. Мабуть, мені захотілося опять її побідити. Якщо старатися, то можна все. Юнаки-дзюдоїсти також сповнені рішучості. Кожна сутичка на татамі – як остання. Усі виступи спортсменів супроводжуються палкою підтримкою як вболівальників, так і тренерів. Да! Бросок! Бросок! Обойди! Стріляй! За ту руку зробай! Не! Полез! Створити умови для занять спортом обласній дитячо-юнацькій школі дзюдо допомагає Інститут післядипломної педагогічної освіти. Саме на його території знаходиться школа боротьби «ГАРД». На випадок обласних та міжнародних змагань до послуг спортсменів – гуртожитки навчального закладу.
Інститут виглядає як комплекс такої неперервної і фізичного виховання, і неперервної професійної освіти. Спорт потрібно підтримувати, бо ми дивимося сьогодні на наших дітей, як на, по-перше, захисників своєї вітчизни, захисників свого соціуму, свого міста, своєї родини. Сильна людина, здорова дитина – то, мабуть, потужна країна. Ті спортсмени, які покажуть кращу боротьбу у складі збірної області, братимуть участь у всеукраїнських змаганнях, що вже незабаром відбудуться у Луцьку. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Віта і Валя Симиренко, Віталій Бутрим, хокейний клуб «Сумчанка». Імена переможців та призерів громадського рейтингу «Спортивна особистість Сумщини» назвали у Державному університеті. З тими, хто прославляє Україну за її межами, спілкувалась і наша знімальна група. Їм вдалося те, що жодного разу не виходило в українських біатлоністів. У стінах СумДУ вітають героїв Сочинської олімпіади. Усміхнені та щасливі сестри Симиренко разом із тренером позують на камеру та згадують той тріумфальний фініш. Емоції просто переповняли, адреналін бушував і не могли просто повірити, що все-таки у нас у наших шкатулочках буде медаль олімпійська і дещо золота. Як досягти успіху, сестри знають, проте усіх карт не відкривають. Я свої секрети ставлю при собі. Так що знімайте спорт, любіть спорт, і у вас все вийде. А от у Віталія Бутрима виходить ставити рекорди в легкій атлетиці. За це студент СумДУ здобуває перше місце у номінації «Кращий спортсмен з олімпійських видів спорту». Я дуже радий, що навчаюся у Сумському державному університеті, і мені дуже приємно, що іменно у цих стінах мені вручають цю нагороду. Це і справді символічно, бо саме студенти СумДУ внесли вагомий вклад у спортивні здобутки області, а 2013-й став для вишу знаковим. 6 учасників зимових олімпійських ігор, більше 20 переможців, призерів Кубків Європи та світу – усе це вихованці Державного університету. Втім, такий успіх студентів не випадковий. Ми себе давно вже і позиціонуємо, і відчуваємо, як не тільки університет в такому ґрунтованому всебічному розумінні, а як університет фізичної культури і спорту розвивається, підтримується 33 види спорту. Тобто наш університет, його матеріальна база, його можливості інфраструктурні, фінансові тощо надають можливість розвиватися самим різним категоріям студентів, для яких спорт є значущим. Підтримувати спорт обіцяють і посадовці. Я вважаю, що нам потрібно зробити, і владі головне завдання – створити умови для того, щоб всі, підкреслюю, всі види спорту розвивалися на Сумщині. Щоб кожна дитина знайшла своє місце в спорті. Тих, хто вже його знайшов, зустрічають оплесками і квітами. І сподіваються, наступного року приводів пишатися сумськими спортсменами буде ще більше. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Котяче царство у Сумах. Породистих улюбленців вихідними можна було побачити у виставковому центрі «Ільїнський». Цього разу були представлені коти з Донецька, Києва, Харкова та Сум. З кращими чотирилапами знайомилась і наша знімальна група. Для цих котів позувати на камеру – справа звична. Левова частина усатих на виставці – не новачки, тому звикли до людської уваги. Зі столиці до Сум приїхали ці шотландські вислоухи. Їм майже рік, але іншого життя не знають. Трьох місяців їх можна виставляти вже як в клас котят. Тобто у них це вже третя виставка. Значить, до цього було дві. На одній з них, от іменно ця дівчинка, отримала Best в класі котят. На сьогоднішній день по класу Руї, хто проводить цю виставку, вона на сьогоднішній день 14-та в сотні лучших котят України. Улюбленець сумчан Мейн-кун на прізвисько Філіп вже четвертий рік поспіль підкорює місцеву публіку. Має прихильників і завжди виборює приз глядацьких симпатій. Люди приходять на нього подивитися, з ним поздоровитися, передати привіт, тому що дивляться за його розвитком, чекають зустрічі з ним. В чому обаяні? Мабуть, в його грозному виді. За грозністю взгляду скривається дуже хороша така м'яка душа. Особливий ажіотаж викликає звір у дітей. Тому що він великий, рижий, пухнастий. Їй ті, для кого ця виставка – бенефіс. Вперше перед суддями півторарічна Геріс-легенда, для домашніх просто Леда.
Вона – представниця породи донської сфінкс. Кицька, вибаглива, але з гарними манерами. Наша кошечка, вона у нас балована, вона кушає тільки сухі корма і тільки хороші корма. Вот. Ми намагаємося внедрять творожок, сметанку, в общем, всякі такі понтові речі, але вона на них не ведеться. Це самі добрі, милі существа, вони постійно ручні, вони... Многие люди очень неправильно на них реагируют, они говорят, боже, какая страшная лысая кошка, но как только берут в руки, они сразу же в них влюбляются, потому что на ощупь это маленький ребенок. Причепорили до параду і бенгалку Маю. В очікуванні рішення журі кішка поводить себе стримано. Знає, показувати свій норов тут не можна. Мені подобаються бенгальські кошки. Я і люблю їх, тому що вони... Очень красивые, добрые и ласковые. Как она добивается еще внимания? Она садится и начинает разговаривать. Мяу, такие песни заводит великолепные. Представників кошачої еліти в залі зібралось кілька десятків. Поки власники нервують, пухнасті встигають відпочити. У нас американская система суждения, то есть и ринги будут работать. На рингах работают эксперты, которые судят котов, дают им какие-то, ну то есть рибаны. По этим рибанам они выбирают потом 10 бестовых животных. То есть первое, второе, третье место будет, ну как бы, награждено кубком. Той, хто не встиг побачити кращих котів України, матиме змогу помилуватися граційними тваринами у травні. Саме тоді пройдуть чергові національні змагання. Ніна Полстовська, Сергій Метенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.